Заборонено повністю. Регулярні та нерегулярні перевезення пасажирів автомобілем та залізничним транспортом. І ще додатково всі автобуси, які будуть у нас прохідні йти, мається на увазі, наприклад, Хмельницький, Тернопіль чи так подальшому, вже не мають права зупинятися у Волочиську. Обмежень до роботи підприємств немає. Єдине, мова йде, що призупиняється суб'єкт господарської діяльності, які, скажімо так, займалися культурною галузю. Мається на увазі кінотеатри, громадське харчування, ресторани, кафе. Також є виключення, крім торгівлі продуктами харчування, пальним, засоби гігієни. Також банківська сфера буде працювати, адресна доставка замовлень.